В обласній прокуратурі новий керівник Василь Синчук. Новопризначеного прокурора Полтавщини представив заступник генерального прокурора України Віталій Касько. Василь Людович відомий як високопрофесійний, такий ефективний, принциповий прокурор. Василь Синчук народився 31 березня 1960 року. Закінчив Харківський юридичний інститут. З 1985 року він працівник органів прокуратури. У 1999-2000 роках прокурор Харкова. З лютого 2004 прокурор Харківської області. 4 роки тому був переведений на роботу до Генеральної прокуратури України. Нині ж він очолив прокуратуру Полтавщини. Головна задача, яка, щоб нам суспільство, наші люди бачили в прокуратурі захисників своїх прав та свобод. І саме головне, довго не буду сьогодні говорити, поговоримо завтра більше, я налаштований по одному принципу. Ми є для народу, а не народ для нас. Рівень довіри до прокуратури і судових органів потрібно повернути. Особливо в нинішніх умовах, наголосив Віталій Касько. Наказом генерального прокурора була створена військова прокуратура після того, як було прийнято відповідний закон Верховною Радою. Призначений заступник генерального прокурора, головний військовий прокурор, утворені військові прокуратури регіонів, гарнізонів і 4 так звані номерні військові прокуратури, які будуть безпосередньо виконувати обов'язки в місцях проведення бойових військових дій. Нагадаємо, в обласній прокуратурі за останній рік керівники змінювались кілька разів. Попередник Василя Синчука Олександр Закорецький очолював структуру з березня по серпень цього року. Нині він повернувся до Генеральної прокуратури України, де раніше працював.